Інтимне. Розділ перший. Люлю спала голою, бо любила поніжитися на простирадлах, хоча їхнє прання і коштувало дорого. Анрі спочатку перечив, мовляв, де це чувано спати голому ліжку. Так робити гидко. Та все кінчилося тим, що він чинив як дружина. Проте й далі вважав це за розпусту. Буваючи в товаристві, він завдяки вродженим манерам виструнчувався як кілочок. Він захоплювався швейцарцями, зокрема женевцями, схиляючись перед їхньою статечністю, бо вони були ніби дерев'яні. Однак не стежив за собою в дрібницях. Скажімо, не завжди був охайний, подовгу не міняв спідніх. Кладучи їх до брудної білизни, вона не могла втриматися, щоб не завважити, що внизу біля матні вони жовті. Сама Люлю не відчувала огиди до бруду. Скажімо, на ліктях, навпаки, це створювало більшу інтимність, видимість близькості. Вона недолюблювала англійців, бо їхні, немов нелюдські тіла, нічим не пахли. Але вона відчувала огиду до неохайності свого чоловіка, бо це походило від звички пеститися. Прокинувшись уранці, він завжди проймався ніжністю до самого себе. Голова його повнилася сновидіннями, і яскраве денне світло, холодна вода, волоски зубної щіточки видавалися йому страшною несправедливістю. Люлю лежала горілиць, засунувши великого пальця лівої ноги в розпір простирадла. То був не розпір, а дірка, прорвана по-живому. Це її дратувало. «Завтра треба залатати», – казала вона собі. Але просувала пальці, щоб відчути, як рветься тканина. Анрі ще не заснув, проте й не турбував її. Він часто скаржився Люлю. Не встигну заплющити очей, як відчуваю себе зв'язаним тонкими цупкими путами. Не можу навіть поворухнути пальцем. Достоту велика муха, що заплуталася в павутинні. Люлю подобалося відчувати біля себе це велике полонене тіло. Якби воно могло залишитися таким нерухомим, ніби розбитим паралічем, то я б про нього піклувалася. Обмивала, як дитя, і часом перевертала б на живіт і давала ляпасів. А якщо надійде коли-небудь провідати матуся, я, щось вигадавши, відкинула простирадла, і мати побачила б його голісіньким. Вона, напевно, закам'яніла б на місці, адже минуло років 15, як матінка бачила його таким. Люлю ніжно провела рукою по стегну чоловіка і легенько вщепнула його в пах. Анрі забурмотів, але не ворухнувся. Звівся до імпотенції. Люлю всміхнулася. Слово «імпотенція» в неї завжди викликало посмішку. Ще тоді, коли вона кохала Анрі, і він лежав обіч неї так само, ніби розбитий паралічем, їй подобалося уявляти, що його терпляче обв'язали такі маленькі чоловічки, як оті, котрих вона бачила на малюнку, коли малою читала про мандри Гулівера. Вона часто називала Анрі Гулівером, і йому це подобалося, бо ім'я було англійське, і Люлю при цьому прикидалась ученою. Але було б іще ліпше, якби Люлю вимовляли його з акцентом. Тією вченістю вони справді могли б мені випікати очі. Та якби йому заманулося вченої, нехай побрався б із Жанною Беде. В неї одне плече вище, зате володіла вона 5 мовами. Коли ще ходили в парк Со по неділях, я так нудилася вдома, що брала аби яку книжку. Завжди хтось підходив глянути, що я читаю. А його менша сестра запитувала мене: «Ви розумієте, Люсі?» Біда в тому, що він не вважав мене вишуканою. Швейцарці? О, це люди вишукані. Тому його старша сестра вийшла заміж за швейцарця.
що встругав їй п'ятірку дітей, а потім надокучив своїми горами. «Я не можу мати дітей, я безплідна, але я ніколи не думала, що його поведінка вишукана. Раз у раз, ідучи зі мною, він заходив у туалети, а я, чекаючи на нього, мусила тим часом оглядати вітрини крамниць. І який у мене мав бути вигляд? А він виходить і обсмикує штани, згинаючи ноги, ніби дід». Люлю витягла великого пальця із дірки простирадла і з утіхою злегка засовала ногами, відчуваючи свою граціозність біля цього кволого і скутого тіла. Вона почула булькотіння. Коли кишки виграють марш, це дратує. Ніколи не можеш угадати, чи воно діється в його утробі, чи в моїй. Вона заплющила очі. Це булькає рідина в торбинках із м'якими трубками. Таке є у всіх. І ріретти. В мене, я не люблю про це думати, в мене від цього відразу млоїть у животі. Він мене кохає, але гидує моїми нутрощами. Якби йому показали мій апендикс у банці, він би його не впізнав. Він безперестанку мене м'яцькає. Проте якби втелющили йому в руки банку, у нього в душі нічого б і не поворухнулося. Йому навіть і в голову б не прийшло, що це її, що треба кохати в людині усе – і стравохід, і печінку, і кишки. Може, їх не люблять, бо не звикли? А якби на них дивились, як на наші долоні чи руки, то, можливо, б і полюбили. Отже, морські зірки, певно, кохають одна одну сильніше за нас. Вони розпластуються на пляжі під сонцем, і всі можуть це споглядати. Цікаво, кудою вивернеться наш? Через пуп? Вона склепила повіки, і перед нею закружляли голубі диски, як учора на ярмарку, коли вона ціляла каучуковими стрілами по дисках, і від кожного удару там засвічувалися літери, складаючи назву міста. Він через свою дурну звичку тулитися до мене ззаду перешкодив мені скласти повну назву міста Діжон. Мені стає гидко, коли хтось торкається до мене ззаду. Я б воліла не мати спини, мені не до вподоби, коли зі мною чинять отаке. Я їх не бачу, і вони можуть собі це дозволити. Їхніх рук не видно, лише відчуваєш, як вони сновигають зверху донизу. Ті рухи непередбачливі. На вас дивляться, вилупивши очі, а ви нікого не бачите. Він це обожує. Зате Анрі про таке ніколи і не помишляв. Тепер він тільки й думає, як прилаштуватися позаду. Я впевнена, що він навмисно торкається мене ззаду, знаючи, що я ладна померти від сорому, відчуваючи там оце. Коли я встидаюся, то він ще більше збуджується. Ну, та я не хочу думати про нього. Вона боялася. Я волію думати про Ріретто. Вона згадувала Ріретто щовечора в один і той же час, саме тоді, коли Анрі починав мурмотіти і стогнати. Але згадка приходила не зразу, а вривався хтось інший. Якось мить вона навіть бачила чорне кучеряве волосся і, усвідомивши, що воно ось де, здригалася. Адже ніколи не знаєш, що з'явиться. Якщо тільки обличчя, то ще півбіди. Але бували ночі, впродовж яких вона не склепила й ока від гидких споменів, котрі знову і знову роїлися в голові. Як жахливо, коли знаєш про чоловіка все, а надто це. Анрі зовсім інший, я можу його уявити з голови до п'ят. Він мене розчулює, тому що з усієї його кволої сірої плоті випинається
Думаючи про Ріретту, вона відчувала роздратування. «Люлю, ви не бачили справді гарного чоловічого тіла?» «Це, звичайно, смішно, бо ж знаю, вона має на увазі тіло тверде, як камінь. М'язисте, я такого не люблю. Паттерсон мав саме таке тіло. Я почувалася розм'яклою, ніби гусінь, коли він стискав мене в обіймах. Я вийшла заміж за Анрі тому, що він був м'якотілий і нагадував парафіяльного священника. Священники пещені, як жінки, і під своїми рясами, здається, носять панчохи. Коли мені виповнилося 15 років, то не раз виникало бажання якось нищечком підняти рясу і глянути на їхні чоловічі ноги і спідні. Мене втішало, коли я помічала в них щось таке між ногами. Однією рукою притримуючи рясу, я другою мацала вздовж ніг, сягаючи туди, куди цілилася. Це неправда, що я люблю тільки жінок. Не цуралася і чоловічої штуковини. Та ще коли вона під рясою, ніжна, як велика квітка. Щоправда, її ніколи не можна було взяти до рук, якби ж вона зоставалася м'якою. А вона починала ворушитися, мов звір, твердішила і наганяла на мене страх, видовжувалася, ставала твердою, прямою до брутальності. Яка це гидота, кохання! Я кохала Анрі, бо його маленька дрібничка ніколи не тверділа, ніколи не зводила голівки. Я сміялася, інколи цілувала її і вже не боялася, як колись у дитинстві. Вечорами я брала його маленьку ніжну штуковинку пальцями. Він шарівся і сопучи відвертав голову. Але вона не ворушилася, залишалася супокійною у моїй руці. Я не стискала її. І так ми лежали довго, аж поки він засинав. Тоді я переверталася на спину і думала про священників, про щось непорочне, про жінок, і спочатку гладила свого живота, свого прекрасного гладенького живота, потім опускала руки, опускала і від цього отримувала втіху, ту втіху, яку тільки я могла собі дати. Кучеряве волосся, волосся, як у негрів. Почуття страху клубком застрягло в горлі. Але Люлю з усієї сили примружила повіки, і врешті з'явилося маленьке малиново-золотаве вушко, вухо Ріретти, що скидалося на людник. Люлю, уздрівши його, не зраділа, як завжди, бо саме тієї миті почула Ріреттин голос. Це був пронизливий голос, якого Люлю не любила. «Ти повинна їхати з П'єром, моя маленька Люлю. Це єдина розумна річ, яку можна вчинити». Я дуже прив'язалася до Ріретти, але вона мене трохи дратує, коли стає надто зарозумілою, хизуючись тим, що каже. Напередодні біля академії Ріретта з тямковитим і трохи розгубленим виглядом, нахилившись, порадила: «Тобі не можна залишатися з Анрі. Ти його більше не кохаєш. Це злочин». Вона не втрачала нагоди покпити з нього. Гадаю, це не дуже люб'язно. Він завжди поводився з нею бездоганно. «Я його більше не кохаю». Може і так, одначе не Ріретті говорити про такі речі. З нею все видавалося простим і легким. Кохання є або його нема. Але я не з простих. По-перше, в мене свої звички. А по-друге, я його кохаю. Це мій чоловік. Мені закортіло її вдарити. Мені завжди хотілося зробити їй боляче, бо вона товпига. Це злочин. Вона підняла руку, і я побачила її
пахву. Ріретта дужче мені подобалася з оголеними руками. Пахва. Вона трохи відкрилася, нагадуючи рот, і Люлю запримітила блідорожеву зморшкувату плоть під скуйовдженою шерстю, схожою на чуприну. П'єр її називав пухкенькою Мінервою, чого вона найбільше не любила. Люлю всміхнулася, пригадавши свого меншого брата Робера. Ще одного разу, коли вона була в сорочці, спитав: «Чому в тебе волосся під руками?» А вона відповіла: «Це хвороба». Люлю полюбляла перевдягатися перед своїм меншим братом, бо в нього завжди з'являлися химерні міркування. Цікаво, де вони в нього бралися? І він доторкався до всіх речей Люлю, старанно складав сукні, у нього були вельми меткі руки, згодом із нього вийде великий жіночий кравець. «Чудова професія, я в нього буду розкрійницею». Смішно, коли дитина мріє стати жіночим кравцем. Якби я вродилася хлопчиськом, мені здається, я б воліла стати дослідником або актором. Тільки не жіночим кравцем. Але він завжди був мрійником, говорив рідко, прямував до своєї мети. Я хотіла бути доброю сестрою, ладною йти прошаком у фешенебельні будинки. Я відчуваю, як мої повіки дедалі важчують, ніби плоть, здавалося, щемить і провалюся в сон. Моє гарне бліде обличчя під чепчиком набрало б вишуканого вигляду. Перед моїм зором відкрилися б сотні темних передпокоїв. Але служниця майже відразу б увімкнула світло. Тоді б я помітила родинні портрети, бронзові статуетки на консолях і вішалки. А входить пані з записником і п'ятифранковою купюрою. Це моя сестра. «Дякую, пані. Бог вас благословить. Бувайте». Проте я б не змогла бути справжньою сестрою. А в автобусі я б не раз накидала оком на якогось типа. Той спочатку був би ошелешений, відтак ішов би за мною, плетучи цілий мішок гречаної вовни. І я запроторила б його до в'язниці з допомогою поліцейського. Гроші від пожертв я б залишала собі. Що ж, я могла б собі купити. «Проти отруту!» «Це дурниця! Мої очі розм'якають, це мені подобається. Їх ніби змочили водою, і всьому моєму тілу затишно. Прекрасна тіара зі смарагдів і лазуриту повернулася. Повернулася, і постала жахлива бичача голова. Однак Люлю не злякалася і спромоглася вимовити: «Допомога! Птахи канталю, незручність!» Безконечна черлена ріка прокрадалася плазом через засушливі рівнини. Люлю подумала про механічного сікача, потім про помаду для волосся. «Це злочин!» Вона здригнулася і схопилася серед ночі з рішучим поглядом. «Вони мене катують і навіть не здогадуються про це. Я знаю дуже добре. Ріретта це робить із добрими намірами. Але вона така розважлива щодо інших, мусила б знати, що мені треба подумати». Він мені сказав з палаючими очима: ти прийдеш до моєї оселі, до мене, я тебе жадаю всю». Я боюся його погляду, коли він хоче мене загіпнотизувати. Він м'яв мою руку, і дивлячись йому в очі, я завжди згадую волосся на його грудях. «Ти прийдеш, я тебе жадаю всю». Як можна казати такі речі? Я не собака. Коли я сідала, то всміхалася до нього. Заради нього змінила пудру і підвела очі, бо йому це подобалося. Але він нічого не помічав, не дивився мені в обличчя, лише витріщився на мої груди,
Я б ладна була, щоб вони в мене всохли, аби лише досадити йому. Хоча вони і так були невеликі, можна сказати, навіть зовсім маленькі. «Ти приїдеш на мою віллу в Ніцці», – він сказав, що вона біла, з мармуровими сходами, з виходом на море. «І ми там цілісінький день ходитимемо голі, і це, мабуть, смішно, коли хтось піднімається сходами гуляком. Я змушуватиму його йти першим, інакше не зважуся ступити й кроку. Замру на місці, щиро бажаючи, щоб він осліп. А втім, це не змінить майже нічого. Коли він там, мені завжди здається, що я гола. Він мене взяв за руки, у нього був лютий вигляд, і сказав: «Ти закохалася у мене?» А я злякалася і йому відповіла: «Так. Я хочу зробити тебе щасливою. Ми мандруватимемо на автомобілі, на човні, поїдемо до Італії, і я дам тобі все, чого лише твоя душа забажає. Але ця вілла майже порожня, і ми спатимемо на долівці, підстеливши матрац. Він хоче, щоб я спала в його обіймах, і я відчуватиму його запах. Мені дуже подобалися його груди, бо вони смугляві й широкі, хоча зверху на них стриміла кучма волосся. Мені подобаються чоловіки без волосся. Його волосся було чорне і ніжне, як і спіни. Інколи я його гладила, а інколи сахалася від жаху, відсувалася якнайдалі. Але він пригортав мене до себе. Він хотів би, щоб я спала в його обіймах. Він стискатиме мене у своїх обіймах, і я відчуватиму його запах. А коли стемніє, ми вслухатимемося в морський прибій. Він здатен розбудити мене серед ночі. Тільки-но йому забагнеться зробити це, я ніколи не зможу спати спокійно, хіба що під час менструації, бо лише в такому випадку він мене не чіпатиме. А ще, здається, є чоловіки, котрі виробляють це із жінками і під час менструації. І після цього в них на животі кров, чужа кров, на простирадлах, скрізь. Це бридко. Навіщо нам тіла? Люлю розплющила очі. Світло, що пробивалося з вулиці, червонило завіси, і вони червоно відбивалися в дзеркалі. Люлю любила це червоне світло. Напроти вікна, ніби в театрі тіней, вимальовувався фотель. На бильцях фотеля Анрі склав свої штани, шлейки яких звисали в порожнечу. Треба йому купити зажими для шлейок. Ох, як мені не хочеться від'їжджати. Він мене обніматиме цілий день, і я належатиму йому. Буду його відрадою. Він дивитиметься на мене, думатиме: це моя втіха. Я обмацав її всю і ще не раз так робитиму, якщо тільки мені цього забагнеться. У порт Роялі. Люлю копнула кілька разів ногою простирадла. Вона відчувала огиду до П'єра, згадуючи те, що сталося в Порт-Роялі. Вона стояла за живоплотом, гадаючи, що П'єр сидів в автомобілі і розглядав мапу, як раптом помітила, що він підкрадається до неї ззаду, дивиться на неї. Люлю штовхнула Анрі ногою. Він зараз прокинеться. Але Анрі лише зітхнув і не прочунявся. Я б хотіла познайомитися з гарним молодиком, чистим як дівчина. Ми не торкатимемось одне одного, гулятимем берегом моря, тримаючись за руки, а вночі лягатимем у двоспальне ліжко, як брат і сестра, і розмовлятимем до самого ранку. А ще ліпше – житиму з Ріреттою. Адже жінкам так добре вдвох. Плечі в неї гладкі і лискучі. Мені було боляче, коли вона кохалася із Френелем. Мене казало, коли я уявляла, як він її голубить,
спрокволо обіймає плечі, груди, і як вона стогне. Цікаво, яке в неї обличчя, коли вона розпластується ось так, вся гола під чоловіком, відчуваючи руки, що блукають по її тілу. Я б не доторкнулася до неї, хоч би мене озолотили. Я б не знала, що з нею робити, навіть якби вона дуже цього захотіла, благаючи мене. Я хочу дуже. Я б не знала, але якби я була невидима, то зголосилась би бути там тоді, коли з нею це роблять, і дивитися їй в обличчя. Мене здивує, коли вона і тоді вдаватиме Мінерву. Злегка пестити рукою її розведені коліна, рожеві коліна, і слухати її зітхання. Люлю аж пересохло в горлі, і вона хрипло засміялася. Не раз їй приходили в голову такі думки. Колись вона уявила, як П'єр хотів зґвалтувати Ріретту. А я йому допомагала, тримаючи її в обіймах. Вчора. В неї палали щоки, ми сиділи на канапі одна проти одної. Ноги в неї були стулені, але ми мовчали, ми ніколи нічого не скажемо. Анрі почав хропіти. «Ти моя, Люлю, я кохаю тебе, не їдь!» Я б пожертвувала цим і залишилася б. А вже ж, я б залишилася з ним на все життя, йому на втіху. Розділ другий. Ріретта сіла на терасі собору і замовила портвейн. Вона почувалася втомленою і була розгніваною на Люлю. Їхній портвейн відгонить корком. Люлю з цього кепкувала, бо сама замовляла каву, хоча й не прийнято замовляти каву, коли треба пити аперитив. Тут вони п'ють каву або ж каву з вершками цілий день, бо не мають грошей. Певне, їм прикро від цього. Я так не змогла б. Я на очах усіх відвідувачів вискочила б із кав'ярні. Ці люди не мають потреби стримуватися. Не розумію, чому вона завжди призначає побачення зі мною на Монпарнасі? Адже кав'ярня «Мир» поблизу неї, можна здибатися там чи в Пампамі. Зрештою, це неподалік від моєї роботи. Не можу передати, як сумно щоразу бачити ці обличчя. Ледве й випадає якась вільна хвилина, то треба бігти сюди. Хай би вже на терасі, але всередині. Оцей запах брудної білизни. До того ж я не люблю невдах. Ба й на терасі я почуваюся недоречною, бо одяг на мені чистіший, і це дивує тих, хто, проходячи, помічає мене в натовпі, де трапляються навіть такі, що й голяться. А в жінок бозна який вигляд. Цікаво, що вона там робить? Питають вони. Я добре знаю, що він цього літа приходив кілька разів з досить багатими американками. Але, здається, через політику нашого теперішнього уряду вони тепер зупиняються в Англії. І тому торгівля предметами розкоші йде погано. Я продала наполовину менше, ніж торік у цій же порі. Цікаво, як працюють інші? Якщо я справді найкраща продавщиця, як то сказала пані Дюбеш. Мені шкода маленьку Йоннель, вона не вміє продавати. Вона, мабуть, не спроможеться цього місяця заробити більше, ніж її ставка. Вистоявши на ногах цілісінький день, хочеться трохи перепочити у затишному місці, хоч трохи розкішному і вишуканому, де добре вишколений персонал. Хочеться заплющити очі і розслабитися, а відтак замовити тиху музику. Можна собі дозволити час від часу ходити до посольської танцювальної зали.
Але офіціанти тут, видно, звикли мати справу з абиякими відвідувачами. І дуже нахабні, окрім невеличкого брюнета, який мене обслуговує, він люб'язний. Гадаю, що Люлю добре почувається серед таких типів. Вона боїться йти в шикарніші місця, вона не впевнена в собі. Її лякає, коли в якогось чоловіка вишукані манери. Вона не любила Луї. Хоча, як на мене, тут вона може почуватися розкуто. Бо чоловіки тут навіть без пристібних комірців. Вони з люльками в зубах, вони жалюгідні і навіть не намагаються приховати своїх пожадливих поглядів. З усього видно, що в них нема грошей, щоб заплатити жінкам. Проте не кохання за гроші бракує в цьому кварталі. Воно навіть гидке. Здавалося, що зараз вас поїдять очима. Вони навіть не здатні ласкаво сказати вам про своє жадання. Не зугарні запропонувати вам утіху. Підійшов офіціант. Вам, пані, портвейн сухий? Так, дякую. Він люб'язно додав. Яка чудова погода. Та воно й пора, відповіла Ріретта. Справді, а то можна подумати, що зима ніколи не скінчиться. Офіціант пішов, а Ріретта дивилася йому вслід. Мені дуже подобається цей гарсон, подумала вона. Він знає своє місце і не вдається до панібратства. Проте в нього завжди знаходиться для мене слівце. Маленький своєрідний вияв уваги. Молодик, худорлявий і згорблений, нахабно втупився в неї. Ріретта стинула плечима і повернулася до нього спиною. «Коли хочеш пококетувати з жінками, то принаймні треба мати чисту білизну. Я йому скажу про це, якщо він заговорить до мене. Цікаво, чому вона не поїхала? Вона не хоче завдати Анрі болю. З її боку це велика жертва. Жінка все-таки не має права марнувати своє життя на імпотента. Ріретта ненавиділа імпотентів фізично. Вона мусить поїхати, вирішила Ріретта. Її щастя поставлено на кін. Я скажу їй, на щастя не грають. Люлю, ти не маєш права гратися своїм щастям. Я їй зовсім нічого не скажу. Скільки можна втокмачувати їй? Не можна ощасливити людей усупереч їхній волі. Ріретта відчула в голові велику порожнечу, оскільки дуже натомилася. Вона дивилася на портвейн, на ту липку рідину у склянці, що нагадувала розталу карамель. А якийсь голос у ній не вщухав. «Щастя, щастя!» Це було прекрасне слово, зворушливе і значуще. І вона подумала, що якби хтось спитав її думки на конкурсі «Парісуар», вона потвердила б, що це не найпрекрасніше слово французької мови. Чи хтось сказав би так? Вони б назвали інше – сила, мужність, бо вони чоловіки – а це має бути жінка. Лишень жінки можуть це визначити. Варто мати два призи. Один для чоловіків, і найкраще слово могло б бути честь. А другий для жінок. Я б виграла, вибравши щастя. Честь і щастя – майже рима. Це забавно. Я їй скажу. Люлю, ти не маєш права відмовлятися від свого щастя. Вашого щастя, Люлю, вашого щастя. Як на мене, П'єр дуже добрий, насамперед він по-справжньому чоловік. А по-друге, розумний, що зовсім непогано. Він має гроші, буде у всьому їй догоджати. Він із тих чоловіків, котрі вміють полегшувати дрібний життєвий клопіт. Це жінці приємно. Я більше люблю, коли вміють повелівати. Це ніби і небагато,
Зате він уміє розмовляти з офіціантами, з власниками готелів. Йому підкоряються. Жінка з таким чоловіком, мов, захищена муром. Он чого, можливо, найбільше і бракує, Анрі. Крім того, треба подбати про здоров'я, маючи такого батька, як у неї. Слід берегтися, приємно бути тендітною і прозорою. І ніколи не відати ні голоду, ні сну, спати по 4 години і цілий день гасати по Парижу, щоб прилаштувати взірці тканини, але це від недосвідченості. Їй потрібен раціональний режим. Їсти потрохи, я ж знаю, але часто і у визначені години. Вона доб'ється свого, коли її пошлють на 10 років у туберкульозний санаторій. Ріретта збентежено зупинила погляд на баштовому годиннику, що на перехресті Монпарнасу. Стрілки його показували 20 хвилин на 11. «Не розумію, Люлю, у неї дивакувата вдача. Я ніколи не могла збагнути, коли вона любила чоловіків, а коли вони їй набридали. Однак із П'єром вона має бути задоволена. Такий тип чоловіка принаймні відрізняється від милорічного рабі чи ребі, як я його величала». Цей спогад її розважив, але Ріретта стримала усмішку, оскільки з неї не спускав очей худорлявий молодик. Вражена його поглядом, вона відвернулася. Ребю мав обличчя, поцятковане чорними вуграми, і Люлю забавлялася, вичавлюючи їх нігтями. Це бридко, але то не її вина. Люлю не знає, що таке гарний чоловік. Я обожую кокетливих чоловіків насамперед їхні гарні речі. Сорочки, черевики, вишукані барвисті, краватки. Це, якщо хочете, страшне почуття, а водночас і лагідне. Воно сильне, але ця сила лагідна. Воно ніби запах англійського тютюну, одеколону і їхньої шкіри, коли вони добре поголені. Це не жіноча шкіра, а справжня кордовська шкіра. І їхні міцні руки змикаються довкола вас, і ви кладете голову їм на живіт, відчуваєте ніжний, сильний запах охайного чоловіка, вони нашіптують вам ніжні слова. У них гарні речі, добротні, міцні черевики з телячої шкіри. Вони шепочуть: «Моя люба, моя мила», і ви мало не зумліваєте. Ріретта подумала про Луї, який торік покинув її, і серце в неї защеміло. Самозакохана людина, що має купу дрібних приваб, перстені з печаткою, золотий портсигар і маленькі пристрасті. Тільки такі зальотники можуть бути часом цінніші за жінок. Найліпше – це 40-річний чоловік, який дбає про себе, скроні в нього вже сивіють, волосся він зачісує назад, він худорлявий, широкоплечий, по-спортивному підтягнутий, пізнав життя і буде добросердим та співчутливим. Люлю ще дівчинка. Вона щаслива, що має такого друга, як я, бо П'єрові вже починає набридати. І хтось би, може, і скористався цим на моєму місці. Але я завжди кажу, щоб він набрався терпіння. Коли він трошки ніжніший зі мною, я вдаю, ніби нічого не помічаю, і починаю говорити за Люлю. І в мене завжди знаходяться слова, щоб похвалити її. Та вона не заслуговує на те щастя, яке саме йде їй у руки. Ні над чим не замислюється. Хай би трохи пожила на самоті, як я, коли мене покинув Луї. І тоді б вона зрозуміла, що таке війти самій увечері до своєї кімнати, відпрацювавши весь день і нікого не побачивши, вмирати від бажання покласти голову на чиєсь плече.
Цікаво, де набратися хоробрості, щоб устати уранці, піти на роботу, бути звабливою і веселою, додаючи снаги усім, тоді як хочеться радше вмерти, ніж жити далі. Баштовий годинник вибив 11:30. Ріретта думала про щастя, про блакитного птаха, про птаха щастя, про непокірного птаха кохання. Вона здригнулась. Люлю запізнюється на півгодини. Це нормально. Вона ніколи не покине свого чоловіка. Їй для цього не вистачить сили волі. Вона залишається з Анрі переважно задля пристойності. Дурить його, але оскільки до неї звертається пані, вона вважає, що це не має значення. Люлю поплюжить його, але крий Боже, щоб хтось нагадав їй те, що вона казала вчора. Вона розлютиться. Я зробила все, що могла, і я їй сказала те, що мала сказати. Тим гірше для неї. Перед собором зупинилося таксі. З нього вийшла Люлю. Вона несла велику валізу, і її обличчя було ніби врочисте. «Я покинула Анрі!» – крикнула вона ще здалеку. Люлю, зігнувшись під тягарем ноші, підійшла ближче. Вона всміхалася. «Невже, Люлю?» – запитала Ріретта вражено. «Ти хочеш сказати?» «Так», – кивнула Люлю. «По всьому я пішла від нього». Ріретта ще дивилася недовірливо. «Він знає? Ти про те йому сказала?» «Ще й як?» – гнівно спалахнули очі Люлю. «Добре, моя маленька Люлю». Ріретта не знала, що й думати, але здогадалася, що перш за все Люлю треба підбадьорити. «Як це добре?» – мовила вона. «Яка ти хоробра?» Їй хотілося додати. «От бачиш, зробити це не дуже важко». Але стрималася. Люлю була в піднесеному настрої. Щоки в неї пащили, очі сяяли. Вона сіла, поставивши біля себе валізу. На ній було сіре пальто, підперезане шкіряним паском, і світло-жовтий полувер із стоячим коміром. Вона була просто волоса. Ріретті не подобалося, коли Люлю гуляла з нею без капелюха. Вона зразу відчувала, як її обіймає дивна суміш осуду і втіхи. Люлю в неї завжди викликала таке почуття. «Що я в ній люблю?» – міркувала Ріретта. «То це її життєву снагу». «Якщо коротко», – сказала Люлю, – «то я вилила йому все, що накипіло на душі. Він був приголомшений». «Я не можу отямитись», – мовила Ріретта. «Але який біс тебе ухопив, моя маленька Люлю? Ти перевершила саму себе. Ще вчора ввечері я віддала б голову на відруб, що ти його не покинеш». «Це через мого меншого брата. Хай уже чоловік переді мною виставляється, та я терпіти не можу, коли він зачіпає мою родину». «Але як це сталося?» «Де ж це офіціант?» – спитала Люлю, похитуючись на стільці. «Офіціантів собору ніколи нема на місці. Їх не докличешся. Нас обслуговує отой малий брюнет». «Отож», – відповіла Ріретта, – «знаєш, я його причарувала». «Справді? А в такому разі остерігайся прибиральниці. Він весь час крутиться біля неї. Начебто залицяється, але, гадаю, це тільки привід, аби підглядати за жінками, що входять до вбиральні. Коли вони виходять звідти, він їм дивиться просто у вічі, змушуючи червоніти. До речі, я повинна тебе на хвилинку покинути. Треба спуститися і подзвонити до П'єра. Він зараз вельми здивується. Якщо надійде офіціант, замов для мене кави з вершками. Я швидко, а потім все тобі розповім». Вона встала, ступила кілька кроків,
а відтак, повернувшись до Ріретти, додала: «Я дуже щаслива, моя маленька Ріретто». «Люба-люлю», – мовила Ріретта, беручи її за руку. Вивільнившись, Люлю легким кроком перетнула терасу. Ріретта дивилася їй услід. Ніколи б не подумала, що вона на таке здатна. «Яка вона весела», – міркувала Ріретта, трохи вражена. А все-таки наважилася покинути чоловіка. «Якби вона мене слухала, то зробила б це давно. У всякому разі це мені приємно. Значить, я маю на неї великий вплив». За якусь мить Люлю вернулася. «П'єр був вражений», – мовила вона. «Він хотів подробиць, я скоро йому їх розповім. Я снідаю з ним. А ще сказав, що можна поїхати завтра ввечері». «Яка я рада, Люлю», – защебетала Ріретта. «Швидше розповідай, саме цієї ночі ти це вирішила?» «Ти знаєш, я нічого не вирішила», – відповіла скромно Люлю. А все сталося само собою. Вона знервовано вдарила рукою по столу. «Офіціанте, офіціанте! Він мене доконає, цей офіціант. Я хочу кави з вершками». Ріретта була шокована. На місці Люлю із таких серйозних обставин вона б не тратила часу на біганину за кавою з вершками. В Люлю є щось миле, проте дивно, якою вона може бути пустою, справжня пташка. Люлю пирснула від сміху. «Якби ти бачила його обличчя!» «Цікаво, що на це скаже твоя мати?» – мовила Ріретта серйозно. «Моя мати? Вона буде в захопленні!» – відкарбувала впевнено Люлю. «Він поводився з нею негречно, вона це добре пам'ятає. Завжди їй дорікав моїм поганим вихованням, тим, що я пурхаю то там, то сям, що всяк бачу, яке я дістала виховання в крамничній підсобці. Розумієш, те, що я вчинила, певною мірою залежало і від матері». «Та що ж таки трапилося?» «Він дав Роберові ляпаса». «А що, Робер приходив до вас?» «Так, мимоходом уранці, бо мати хотіла віддати його в науку до Гомпе. Мені здавалося, що я тобі про те казала. Він зайшов саме тоді, коли ми снідали, і Анрі його ляснув». «Але чому?» – спитала Ріретта трохи роздратовано. Їй не подобалася манера розповіді Люлю. «Вони перекинулися кількома словами», – мовила Люлю невиразно. «А малий не послухав, та ще й обізвав його старим пердуном, за що й отримав по лиці. Бо Анрі сказав, що хлопчисько невихований, а вже ж він тільки й знає, що це товкти». Я розреготалася. Тоді Анрі встав, ми снідали в майстерні, і відважив йому намордня. Я б його вбила. «Тоді ти поїхала?» «Поїхала?» – перепитала здивовано Люлю. «Куди?» «Я подумала, що саме тієї миті ти його покинула». «Послухай, моя маленька Люлю, розповідай усе латком, бо я не можу нічого второпати. Скажи мені», – додала вона, вражена здогадом, – «ти його справді покинула, га?» «Саме так, уже з годину я тобі це пояснюю». «Гаразд». Тоді Анрі вдарив Робера. «А потім?» «Потім», – вела далі Люлю, – «я його зачинила на балконі. Це було дуже кумедно. Він був іще в піжамі, стукав у шибку, але розбити її не посмів, бо скупий як лихвар. На його місці я б усе розтрощила, навіть якби позбивала руки до крові». «А потім прибули таксіє. Тоді він до мене всміхнувся через вікно, вдаючи, ніби йому це приємно. Підійшов офіціант. Люлю схопила його за руку. «Нарешті,
Оце аж тепер. Вам не тяжко подати мені кави з вершками?» Ріретта, зніяковівши, трохи по-змовницькому всміхнулася офіціантові. Але той зостався похмурий і догідливо, немов докоряючи, вклонився. Ріретта з осудом подивилася на Люлю. Та ніколи не могла добрати слушного тону в розмові. З нижчими вона була то занадто фамільярна, то занадто вимоглива і черства. Люлю засміялася. «Я сміюся, бо згадала Анрі в піжамі на балконі. Він дрижав від холоду. Ти знаєш, мені так захотілося його замкнути. Він стояв у глибині майстерні, Робер плакав, а він йому вичитував мораль. Я відчинила балкон і сказала: «Поглянь, Анрі, он таксі збило квітникарку». Він підійшов до мене. Андрій дуже любить квітникарку, бо дівчина сказала йому, що вона швейцарка. Тож він убив собі в голову, що та закохалася в нього. Андрій запитав: «Де, де?» Я тихенько відійшла і, закривши за собою двері, опинилася в кімнаті. А йому гукнула через шибку: «Це тебе провчить, ото знай, як знущатися над моїм братом». Він пробув на балконі більше години, втупившись у нас круглими очима, аж синій від гніву. Я йому показала язика, а Роберу дала цукерку. Потому я перенесла свої речі до робітні і переодягнулася перед Робером, бо знала, що Анрі не терпить цього. Робер поцілував мене в руку і в шию, як справжній маленький чоловік. Який він милий! Ми подивилися так, ніби Анрі там не було. Через усе те я забула помитись. «А він, знай, стримить за вікном. Це дуже кумедно», – сказала Ріретта, вибухуючи сміхом. «Я боялася, щоб він не застудився», – перестала сміятися Люлю. «У гніві забувають про все». Потім знову заговорила весело: «Він нам погрожував кулаком і весь час щось торочив, але я не розібрала і половини його слів». Тоді Робер пішов і подзвонили таксіє. Я їх впустила. Побачивши їх, Анрі дуже зрадів, почав розкланюватися на балконі, і я їм сказала: «Погляньте на мого любого чоловіка. Чи не схожий він на рибу в акваріумі?» Таксіє, привітавшись із ним через вікно, були трохи приголомшені, але промовчали. «Я бачу цю картину, ніби вона в мене перед очима», – мовила Ріретта, сміючись. «Ха-ха, твій чоловік на балконі, а таксіє в майстерні». А вона повторила це кілька разів. «Твій чоловік на балконі, а таксіє в майстерні». Їй захотілося дібрати смішних і влучних слівець, щоб описати сцену з Люлю. Їй здавалося, що Люлю бракує почуття гумору. Але нічого путнього не приходило в голову. Я відчинила балкон, вела далі Люлю. І Анрі повернувся до кімнати. Він мене поцілував перед Таскіє і назвав маленькою пустункою. Маленькій пустунці захотілось пожартувати зі мною. Я засміялась, і Таксіє, а в свою чергу всміхнулося, ми всі сміялися. Та тільки-но вони вийшли, він саднув мене кулаком у вухо. Тоді я вхопила щітку і зацідила його прямо по губах, розсікши йому губи. «Моя нещасна Люлю», – мовила Ріретта розчулено. Але Люлю відкинула жестом будь-яке співчуття. Вона вистрончилася, войовниче трясучи своїми чорнявими кучерями, а очима метаючи блискавиці. Саме так доходять згоди. Я йому витерла серветкою губи і сказала, що нічого від нього не хочу і більше його не люблю, тому мушу піти. Він почав плакати і пригрозив, що застрелиться. Але це вже не проходило. Ти пригадуєш, Ріретто, торік, коли закрутилось із тими рейнськими землями
Він мені про це наспівував день при дні, казав, ніби йде туди воювати. «Люлю, я скоро тебе покину. Мене вб'ють, і ти жалкуватимеш за мною. Тебе мучитимуть докори сумління за всі прикрощі, яких ти мені завдала». «Так», – відповіла я, – «але ж ти імпотент і комісований по хворобі». А все-таки я його заспокоїла, бо він хотів замкнути мене в майстерні на ключ. Отож, я присяглася йому, що піду не раніше, ніж через місяць. Після цього Анрі почвалав до свого кабінету, очі в нього були червоні, а губа заклеєна шматочком пластиря. Він був негарний. Я заходилася по господарству, поставила на вогонь сочевичну юшку і спакувала валізу. Я залишила йому на кухонному столі записку. «Що ти йому написала?» «Написала, – мовила Люлю гордовито, – таке. Сочевична юшка на плиті. Поїж і вимкни газ. У холодильнику шинка. Мені все це набридло, і я кидаю тебе. Прощай». Вони обоє засміялись, аж перехожі обернулися. Ріретта подумала, що зі сторони на них цікаво дивитися, і пошкодувала, що вони не сидять на терасі кафе «В'єль» або кафе «Мир». Коли жінки нареготалися і сиділи мовчки, Ріретта зауважила, що їм уже більше нема про що говорити. Вона була трохи розчарована. «Треба бігти до «Я зайду за тобою о 14:00. Нам треба сходити у стільки місць. Я не забрала й половини своїх речей. То хай би П'єр відшкодував мені грішми». Люлю вийшла, і Ріретта підкликала офіціанта. Їй стало важко і сумно. Підбіг офіціант. Ріретта вже помітила, що він завжди пильнував, щоб негайно підійти. Тільки-но вона гукне офіціанта. «З вас 5 франків», – сказав він. Потім додав трохи холодно. «Ви обоє дуже веселі, ваш сміх було чути аж унизу». «Люлю йому завдала болю», – подумала Ріретта з досадою. Відтак, зашарівшись, мовила: «Моя подруга сьогодні трохи знервована». «А вона миленька», – сказав офіціант щиро. «Я вам дякую, пані». Він поклав до кишені 6 франків і вийшов. Ріретта трохи здивувалась, але пробамкало полудень, і їй подумалося, що зараз Андрій війде до себе і помітить на столі записку Люлю. Ріретта втішено засміялася. «Я б хотіла, щоб усе це відправили завтра в день до готелю «Театр», що на вулиці Вандан», – мов справжня дама, – сказала Люлю касирці. Потім повернулися до Ріретти. «А все залагоджено, Ріретто, їх переправлять». «Як прізвище?» – запитала касирка. «Пані Люсьєн Кріспен». Люлю перекинула пальто через руку і побігла. Вона швидко спустилася великими сходами самаритянки. Ріретта поспішила за нею, кілька разів спіткнулася, мало не впала, бо не дивилася собі під ноги. А вся її увага була прикута до жовто-блакитного силуету канарки, що витанцьовувала попереду неї. Ай, справді, вона зліплена похабно. Щоразу, коли Ріретта дивилася на Люлю ззаду чи в профіль, то дивувалася недоладності її форм. Але не з'ясовувала, чому. Це було просто враження. Вона тонка і гнучка, але в ній є щось непристойне. В цьому я переконана. Вона робить усе, що тільки може, аби одягав її тіло, та воно так і має бути. Вона каже, що соромиться своїх сідниць, і тому вдягає такі спідниці, які обтягують зад. У неї сідниці невеличкі, мені по такі, набагато менші за мої, але здаються більшими.
Хоч і тонка в попереку, а зад у неї круглий. Спідниця в обтяжку, зад немов розпирає її, та ще й витанцьовує. Люлю обернулася, і вони всміхнулись одна одній. Ріретта думала про непристойне тіло своєї подруги з докором і млостю водночас. Маленькі груденята з задертими вгору пипками, гладенька шкіра, геть жовта. Доторкнувшись до неї, можна заприсягтися, що то гума. Довгі стегна, видовжений задрикуватий тулуб, витягнені кінцівки. «Тіло негритянки», – подумала Ріретта. «Ну, чиста негритянка, що танцює румбу». Скляні двері, які вони проминали, відбили повні ріреттині форми. «Я здаюся спортивнішою», – подумала вона, беручи Люлю за руку. «Коли ми зодягнені, вона ефектніша за мене. А глянути на нас голих – я, безперечно, краще». Вони якусь хвильку мовчали, згодом Люлю озвалась. «П'єр був милий. Ти, Ріретто, також мила. Я вдячна вам обом». Вона проказала це ніби вимушено, але Ріретта не звернула уваги. Люлю не вміла ввічливо подякувати. Вона була надто сором'язлива. «Це мені гидко», – бовкнула раптом Люлю, «а я все-таки мушу не купити собі бюстгальтера». «Тут?» – здивувалася Ріретта. Вони саме проходили повз крамницю білизни. «Ні, я просто побачила, тож і згадала про це. По бюстгальтер я піду до Фішера». «На бульвар Монпарнас?» – вигукнула Ріретта. «Зрозумій, Люлю», – вела вона серйозно. «Не варто так часто з'являтися на бульварі Монпарнас. Надто зараз. Ми можемо ненароком натрапити на Анрі. Це була б зустріч не з приємних». «На Анрі?» – перепитала Люлю, знизуючи плечима. «Це ж чому?» Від обурення щоки в Ріретти почервоніли. «Ти все та сама, моя маленька Люлю, коли тобі щось не до вподоби, ти його беззастережно заперечуєш. Хочеш іти до Фішера, то переконай мене, що ми не зустрінемо Анрі на бульварі Монпарнаса. Ти ж добре знаєш, що він кожного дня там прогулюється о 6 вечора. Це його маршрут. Ти мені про це сама розповідала. Він піднімається вулицею Північних Оленів до Міністерства закордонних справ, що на розі бульвару Распей, і очікує». «Ще тільки 5-та година», – сказала Люлю. «А потім Анрі, можливо, і не був у своєму кабінеті. Після записки, яку я йому залишила, він повинен злягти». «Але, Люлю», – раптом заперечила Ріретта, «є ж іще один магазин Фішера, ти добре знаєш, неподалік від опери, по вулиці 4 вересня». «Так-то воно так», – мовила мляво Люлю, «але тоді далі йти». «Ох, як я тебе люблю, моя маленька Люлю! Туди далі йти, але ж це за кілька кроків, навіть ближче, ніж перехрестя Монпарнасу». «Мені не подобається те, що там продають». Ріретта подумала розважливо, що в усіх магазинах Фішера продають той самий крам. Та Люлю чомусь уперто стояла на своєму. Анрі був, безперечно, тією персоною, яку б вона найменше хотіла здибати в цей час. І, здавалося, вона все робила, щоб упасти йому до ніг. «Гаразд», – погодилась вона побажливо, – «підемо на Монпарнас, а втім Анрі такий великий, що ми його помітимо перш ніж він нас». «Ну то й що?» – запитала Люлю. «Зустрінемо, то зустрінемо. Він нас не з'їсть». Люлю вирішила добиратися до Монпарнасу пішки. Вона сказала, що їй треба провітритись. Жінки простували вулицею Сени, потім вулицею Одеон і Вожірар. Ріретта похвалила П'єра і наголосила, як бездоганно він повівся б за цих обставин.
«Я люблю Париж», – мовила Люлю, – «тому в мене стільки нарікань на нього». «Та помовч, бо, Люлю, хто б міг повірити, що ти, маючи змогу поїхати до Ніцци, жалкуєш за Парижем?» Люлю не відповіла, а почала сумним непевним поглядом роздивлятися на всебіч. Вийшовши від Фішера, вони почули, що вибило шосту годину. Ріретта взяла Люлю за лікоть, щоб іти швидше. Проте Люлю зупинилася перед будинком квітникаря Баумана. «Поглянь на ці азалії, моя маленька Ріретто. Якби в мене була гарна вітальня, я б їх розставила повсюди». «Я не люблю квітів у горщиках», – відповіла Ріретта. Вона була дуже роздратована. Повернула голову в бік вулиці Північних Оленів і, звичайно, відразу ж побачила велику неоковирну постать Анрі. Він був простоволосий і спортивною твідовою курткою в руці. Ріретта ненавиділа твід. «Он він, Люлю, он він», – збентежено сказала вона. «Де?» – запитала Люлю. «Де він?» Її, як і Ріретту, спокій покинув. «Позаду нас, на протилежному боці вулиці. Тікаємо і не оглядайся». Люлю вже ж обернулася. «Я бачу його», – сказала вона. Ріретта намагалася потягнути її за собою, але Люлю опиралася, пильно дивлячись на Анрі, а врешті зауважила. «Здається, він нас не побачив». Вона ніби злякалася, бо перестала опиратись, і тільки-но її Ріретта смикнула, покірно пішла за нею. «Тепер, Господом Богом молю, Люлю, не оглядайся більше», – мовила Ріретта, трохи задихаючись. «Ми зараз повернемо праворуч на вулицю Делямбр». Вони майже бігли, розпихаючи перехожих. Часом Люлю трохи стишувала ходу, а інколи й сама тягнула Ріретту вперед. Але вони не дійшли навіть дорогу вулиці Делямбр, як Ріретта побачила велику коричневу тінь трохи позаду Люлю. Вона зрозуміла, що то Анрі, і затремтіла від гніву. Люлю опустила очі. Вона мала вигляд потайний і затятий. Бідолаха кається за свою необачність, але вже надто пізно, тим гірше для неї. Вони наддали ходи. Анрі мовчки йшов за ними. Подруги минули вулицю Делямбр і простували в бік обсерваторії. Ріретта чула, як поскрипували черевики Анрі. Долинало також легеньке рівномірне похрипування в ритм його ходи. То дихав Анрі, він завжди дихав глибоко, але не до такої міри, і тепер, певно, біг, щоб устигнути за ними, а може, просто хвилювався. «Треба вдавати, ніби ми його не помітили», – подумала Ріретта. Але вона не змогла втриматися, щоб не глянути кутиком ока в його бік. Він був блідий, геть сполотнілий, і так опустив повіки, що очі здавалися заплющеними. «Немов сновида», – подумала Ріретта з острахом. А вуста Анрі тремтіли, напіввідклеївшись, шматочок рожевого пластиру на спідній губі також дрижав. Дихання, рівне хрипловате, закінчувалося тепер гугнявою нотою. Ріретта почувалася незатишно. Вона не боялася Анрі, але хвороба і пристрасть її завжди трохи лякали. Якоїсь миті Анрі простягнув навмання вперед руку і схопив за руку Люлю. Вона скривилась, ніби ось ось заплаче, і тремтячи звільнилася. «Ух!» – видихнув Анрі. В Ріретти виникло невтримне бажання зупинитися. В неї кололо в боці, а у вухах дзвеніло. Проте Люлю майже бігла і також була схожа на сновиду. Ріретті здавалося, що якби вона відпустила руку Люлю і зупинилася, то вони би далі бігли одна попри одну, мовчазні, бліді як мерці, заплющеними очима.
Анрі заговорив. Голос його був хрипкий і кумедний. «Ходімо додому». Люлю промовчала. Анрі повторив тим самим хрипким невиразним голосом. «Ти моя дружина. Ходімо додому». «Ви добре бачите, що вона не бажає повертатися», – відповіла Ріретта крізь зуби. «Лишіть її в спокої». Він ніби не чув, знайторочачи. «Я твій чоловік, я хочу, щоб ти пішла зі мною». «Я вас прошу, дайте їй спокій», – вигукнула Ріретта пронизливо. «Ви нічого не доб'єтеся, отак, надокучаючи, дайте нам спокій». Анрі здивовано повернувся до Ріретти. «Це моя дружина», – мовив він. «Вона належить мені. Я хочу, щоб вона повернулася додому». Він схопив Люлю за руку, і цього разу вона не прочалася. «Ідіть собі з Богом», – сказала Ріретта. «Я не піду. Я її скрізь переслідуватиму. Я хочу, щоб вона вернулася додому». Він говорив із притиском. Раптом скривився так, аж вишкірив зуби і загорланив з усієї сили. «Ти моя!» Перехожі оглянулися, посміхаючись. Анрі смикав Люлю за руку і ричав, як звір, оскаливши зуби. На щастя, проїжджало вільне таксі. Ріретта махнула рукою і зупинилася. Анрі став також. Люлю поривалася йти далі, але вони міцно тримали її з обох боків. «Ви повинні зрозуміти», – сказала Ріретта, тягнучи Люлю до дороги, – «що з силу ви ніколи її не...» Ріретта відпустила Люлю і кинулася бити Анрі по руках. Але він цих ударів ніби не відчував. Нарешті він відпустив Люлю і безтямним поглядом утупився в Ріретту. Ріретта і собі дивилася на нього. Їй було важко зібратися з думками. Безмірна огида опанувала дівчину. Вони впродовж кількох секунд дивилися одне одному у вічі. Обоє важко дихали. Потім Ріретта, отямившись, схопила Люлю за стан і потягла до таксі. «Куди їхати?» – запитав водій. Слідом за ними підійшов Анрі, також намагаючись сісти в машину. Але Ріретта з усієї сили відштовхнула його і миттю захряснула дверцята. «Ну ж бо, рушайте, рушайте!» – закричала вона водієві. «А адресу вам скажемо потім». Таксі рвонуло з місця, і Ріретта далеко відкинулась на сидіння. «Як гидко», – подумала вона. Ріретта ненавиділа Люлю. «Куди ти хочеш їхати, моя маленька Люлю?» – лагідно запитала вона. Люлю мовчала. Ріретта владно повернула її до себе. «Та ж відповідай, ти хочеш, щоб я тебе доправила до П'єра?» Люлю хитнула головою, і Ріретта сприйняла це за знак згоди. Вона нахилилася до водія. «На вулицю Месін, 11». Коли Ріретта обернулась, Люлю дивно дивилася на неї. «Що трапилося?» – почала Ріретта. «Ви мені огидні», – пробурмотіла Люлю. «Я ненавиджу П'єра. Я ненавиджу Анрі. Чого ви всі хочете від мене? Навіщо мене мучите?» Вона запнулася, а все її обличчя скривилося. «Поплач», – мовила Ріретта із спокійною гідністю. «Поплач, тобі стане легше». Люлю зігнулася вдвоє і почала схлипувати. Ріретта обняла і пригорнула її.
Якийсь час вона гладила її волосся. Але в душі відчувала холод і зневагу. Коли автомобіль зупинився, Люлю вже заспокоїлась. Вона витерла очі і напудрилась. «Вибач мені», – мовила вона лагідно. «Я перенервувалася, не могла стерпіти, коли побачила його в такому стані. Мені від цього зробилося зле». «Він скидався на орангутанга», – сказала Ріретта заспокійливо. А Люлю всміхнулася. «Коли ми знову зустрінемось?» – запитала Ріретта. «Ох, не раніше, ніж завтра. Ти знаєш, П'єр не може мене взяти до себе через свою матір. Я в готелі «Театр». Ти можеш прийти раніше, десь о 9 ранку, якщо це тебе влаштує, бо пізніше мені треба провідати свою матінку». Вона була бліда, і Ріретта з сумом подумала, як моторошно легко Люлю могла розкисати. «Цього вечора не дуже допадайся», – звеліла вона. «Я страшенно втомилася», – мовила Люлю. «Сподіваюся, П'єр відпустить мене раніше, хоча він ніколи не розуміє таких станів». Ріретта затримала таксі і поїхала до себе. Якоїсь миті вона подумала, що добре було б піти в кіно, але в неї не було настрою. Жінка кинула свого капелюшка на стілець і ступила крок до вікна. Але ліжко притягувало її своєю свіжістю. Геть усе біле, ніжне, трохи вологе в складках. Як добре впасти на нього, притулитися розпашілими щоками до пухової подушки. «Я сильна, саме я зробила для Люлю все, а тепер я самотня, і ніхто нічим не допоможе мені». Її огорнув такий жаль до себе, що вона відчула, як клубок сліз підкотився до горла. «Вони скоро поїдуть до Ніцци, і я їх більше не побачу. Це я їх зробила щасливими, але вони забудуть про мене. А я лишусь тут, працюючи щодень по 8 годин, продаючи фальшиві перли в Бурма». Коли перші сльози скотилися по її щоках, вона тихо опустилась на ліжко. «До Ніцци», – повторювала вона, гірко ридаючи. «До Ніцци, на сонце, на рів'єру». Розділ третій. Ху, чорна ніч. Можна подумати, що хтось ходить по кімнаті, ніби людина в пантофлях. Вона йшла обережно, ступаючи однією ногою, потім другою, і все-таки було чути легке поскрипування підлоги. Вона зупинялася, і тоді западала тиша, потім, зненацька перейшовши в другий кінець кімнати, далі ніби якийсь маніяк ступала туди-сюди. Люлю замерзла. Постіль була надто благенька. Дівчина видихнула. Ху! Так гучно, що злякалася свого голосу. Ху! Я впевнена, що зараз він споглядає небо і зорі, запалює цигарку. Він на вулиці. Він якось сказав, що любить блідорожевий колір паризького неба. Маленькими кроками він заходить до неї. Маленькими кроками. Він казав, що коли приходить робити це, у нього поетичне натхнення, і йому легко, як корові, що прийшла доїтися. І ні про що інше він думати не може. А я почуваюся оскверненою. Мене не здивує, якщо він у цю мить появиться чистий. Він залишив свій бруд тут, у темряві, в рушнику, що повен цього бруду, і простирадло посередині вологе. Я не можу простягнути ніг, бо так мокро. Яка нечисть! А він сухий. Я чула, як він насвистував під моїм вікном, коли вийшов. Він стояв там унизу, сухий і свіжий, гарно вдягнений, у демісезонному пальті.
Треба визнати, що він таки вміє одягатися. Кожна жінка мала б за честь прогулятися з ним. Він був під моїм вікном, а я лежала гола в темряві, геть закоцюбла, потирала руками живота, і мені здавалося, ніби все довкола мокре. «Я зайшов на хвильку», – сказав він, – «аби тільки побачити твою кімнату». А пробув 2 години, і весь цей час ліжко скрипіло. Маленьке, брудне металеве ліжко. Цікаво, як він знайшов цей готель? Він розповів, що колись тут прожив півмісяця, що мені тут буде дуже добре, а кімнати тут жалюгідні. Я вже жила удвох і ще ніколи не бачила таких тісних покоїв, та ще так захаращених меблями. Тут і м'які круглі дзиглики, і канапи, і маленькі столики. Все тхне любов'ю. Не знаю, чи жив він тут півмісяця, але я впевнена, всі ті дні він був тут не сам. Треба мене нітрохи не поважати, щоб запроторити сюди. Швейцар готелю реготав, коли ми піднімалися. Це був алжирець. Я ненавиджу таких типів. Я їх боюся. Він дивився на мої ноги. Після цього вертався у свій закамарок, певно думаючи. Так воно і є. Вони роблять це. І уявляв собі різну гидоту. А вони самі, мабуть, роблять там із жінками щось жахливе. Коли якась потрапить їм у руки, то кульгатиме вже до віку. Коли мені П'єр набридав, я щоразу пригадувала алжирця, який думав про те, що я робила тут, і уявляв собі, що найгидкішу гидоту, хоча насправді нічого такого не було. Хтось таки є в кімнаті. Тільки-но Люлю тамувала подих, репіння припинялося майже одразу. Мені болить між стегнами, свербить і пече, аж хочеться плакати. І так буде щоночі, крім наступної, адже ми їхатимемо в поїзді. Люлю кусала губи і здригалася, згадуючи, як вона стогнала. «Це неправда, я не стогнала. Я просто дихала трохи глибше. Він бо такий важкий, і коли зверху мені спирає дух». Він мені сказав: «Ти стогнеш, тобі солодко». Я боюся, коли, злягаючись, розмовляють. Я б воліла, щоб обоє поринали в забуття. Але він і далі говорив усіляку гидоту. Я не стогнала. Спочатку не відчувала навіть ніякої насолоди. Це факт. Лікар сказав, що насолоду я відчую тільки тоді, коли робитиму все сама. А він не хоче в це вірити. Ніхто з них ніколи не хотів у це вірити. А всі тільки казали: «Це від того, що тобі робили боляче на початку. Я тебе навчу, щоб це було приємно». Нехай кажуть, а я добре знала, що зі мною насправді, але це їх тільки дратує. Хтось піднімався сходами. Цей хтось прийшов. Не дай Боже, якщо він вернувся. Він на це здатний, якщо йому знову припече. Це не він. Кроки якісь важкі. А що, коли серце в Люлю ледве не вискочило з грудей? Це алжирець. Він знає, що я сама. Він зараз постукає в двері. Я не можу. Не можу цього витерпіти. Ні, це поверхом нижче. Хтось прийшов, вставляє ключа, довго вовтузиться. Він п'яний. Цікаво, хто живе в цьому готелі? Певне, всілякі покидьки. Сьогодні пополудні я зустріла на сходах якусь рудоволосу. А в неї були посоловілі від наркотиків очі. Я не стогнала. Він, звичайно, закінчив, обсипавши мене своїми пестощами, на які він майстер.
чим неабияк збентежив. Мені жасно від типів, які вміють це робити. Я б воліла ліпше переспати зі цнотливим хлопцем. Ці руки тямлять, де нишпорити, злегка торкаються, ледве стискають, несильно, беруть вас як інструмент, пишаючись тим, що вміють грати на ньому. Я ненавиджу, коли мене збуджують. У мене пересихає в горлі. Я боюся. У роті з'являється якийсь присмак. Я почуваюся зневаженою, бо вони думають, ніби оволоділи мною. П'єрові я дам ляпаса, коли він знову по-дурному нахвалятиметься. В мене є досвід. Боже мій, невже це і є життя, і задля цього вдягаються, миються, чепуряться? Всі романи понаписувані про це, весь час про це думають. А кінець кінцем маємо те, що маємо. Йдемо до кімнати з якимось типом, який вас мало не задушить, а наостанок скроплює живота. Я хочу спати. Ох, як би хоч трошки подрімати. Взавтра треба їхати у сеньку ніч, а я буду розбита. І все ж хочеться хоч трохи спочити, щоб повештатися по нітці. Мабуть, це так чудово. Вузенькі італійські вулички і барвиста білизна, що сохне на сонці. Я прилаштуюся з мольбертом і малюватиму. А маленькі дівчатка заглядатимуть, що я роблю. Мерзота! Вона посунула ноги трохи вперед і торкнулася стегном вологої плями на простирадлі. І то заради цього він мене сюди привів. Ніхто, ніхто мене не любить. Він ішов поруч, а я, мало не зумліваючи, чекала ласкавого слова. Він мав би сказати: «Я тебе кохаю». Я б до нього, звичайно, не повернулася. Але відповіла б йому щось миле. Ми б розсталися добрими друзями. Я чекала, чекала. Він узяв мене за руку, і я не пручалася. Ріретта оскаженіла. Це неправда, що він скидався на орангутанга. Але я знала, що вона думала саме так. Вона з огидою дивилася на нього. Дивно, яка вона може бути злюча. Та дарма, коли він узяв мене за руку. Я не пручалась, але не мене він хотів, а жадав своєї жінки, бо одружений зі мною і доводиться мені чоловіком. Він мене принижував завжди, казав, що розумніший від мене. В усьому, що трапилося, винен тільки він, якби він не повівся так. Мені хочеться вмерти. Я так боюся, щоб він не думав про мене чогось лихого. Я нічого не могла йому пояснити, бо з нами була Ріретта і без кінця щось торочила, немов істеричка. Тепер вона втішена, пишається своєю хоробрістю. Яка це несправедливість щодо Анрі, лагідного, мов ягнятко. Я піду. О, все-таки вони не примусять мене покинути його, як собаку. Люлю схопилася з ліжка і повернула вмикач. Є паншоха і сорочка, цього досить. Вона так поспішала, що не завдала собі клопоту зачесатися. А люди, які побачать її, навіть не здогадуються, що вона гола під своїм великим сірим пальтом, що звисає до самих п'ят. Алжирець! Люлю зупинилася, серце стокотіло. Зараз треба його розбудити, щоб подімкнув їй двері. Вона спустилася навшпиньки, але приступки поскрипували одна за одною. Постукала у віконце службової кімнати. «Що сталося?» – спитав алжирець. Очі в нього були червоні, а волосся розпатлане. Проте страшним він зовсім не здавався.
«Відчиніть мені двері», – сказала Люлю холодно. Уже через чверть години вона подзвонила до Анрі. «Хто там?» – запитав Анрі крізь двері. «Це я». Він мовчав, не хотів мене впустити, але я грюкала в двері доти, доки не відчинив. Він поступився лише через сусідів. Двері нарешті прочинилися, і з'явився Анрі, блідий, з прищем на носі. Він стояв у піжамі. «Він не спав», – подумала Люлю з ніжністю. «Я не хотіла від'їздити просто так, не провідавши тебе». Анрі далі мовчав. Люлю, трохи відштовхнувши його, війшла до помешкання. «Який все-таки він тюхтій! Завжди загорожує коридор, а тепер вирячив очі, руки теліпаються і не знає, куди подіти своє тіло. Мовчи, хай буде по-твоєму. Мовчи, я добре бачу, що ти схвильований і не можеш говорити». Він зробив зусилля, щоб ковтнути слину, і Люлю поспішила зачинити двері. «Я хочу, щоб ми попрощалися як добрі друзі», – сказала вона. Анрі відкрив рота, ніби хотів щось сказати. Потім швидко крутнувся на місці і втік. Що він робить? Вона не насмілювалася піти за ним. А що, коли він плаче? Вона раптом почула його кашель. Він у нужнику. Коли Анрі повернувся, Люлю кинулася йому на шию, припавши вустами до його вуст. Від нього тхнуло блювотиною. Люлю залилася слізьми. «Мені холодно», – тільки й спромігся вимовити Андрій. «Ходімо спати», – запропонувала вона, плачучи. «Я можу залишитися до ранку». Вони лягли, а Люлю затрясло від невтримного плачу. Від того, що знову була у своїй кімнаті, у своєму гарному чистому ліжку, і бачить рожевий відблиск у вікні. Вона думала, що Андрій її обніме, але він лежав нерухомо, витягнувшись на повен зріст, ніби в ліжко поклав хтось колоду. Він буває таким самим скутим, коли розмовляє з швейцарцем. Вона обхопила його голову руками і пильно подивилася на нього. «Ти чистий! Ти чистий!» Він заплакав. «Який я нещасний!» – простогнав він. «Я ніколи не був такий нещасний!» «Я теж!» – сказала Люлю. Вони довго плакали. На якусь мить вона заспокоїлась і поклала голову йому на плече. Якби можна було такими залишатися завжди, чистими і сумними, як двоє сиріт. Але це неможливо, такого не буває. Життя нагадувало велетенську хвилю, яка накрила Люлю, щоб вирвати її з рук Анрі. «Твоя рука, твоя велика рука!» Він пишався ними, тим, що вони великі, і казав, що нащадки давніх родів завжди наділені великими руками. Він уже більше не обхоплював мій стан долонями, тільки торкався. Проте я пишалася, що він міг майже зімкнути свої пальці довкола мого стану. Це неправда, що він імпотент. Він чистий, чистий і трошки ледачий. Вона всміхнулася крізь сльози і поцілувала його в підборіддя. «Що я тепер скажу своїм батькам?» – запитав Анрі. «Моя мати, дізнавшись про це, помре». «Пані Кріспен не помре, навпаки, радітиме. Вони базікатимуть про мене всі в п'ятьох за їжею, осуджуючи очима. Як люди, котрі все давно вже знають, але не хочуть говорити в присутності 16-річної дитини, яка ще надто молоденька, щоб чути такі речі. Юне створіння посміхатиметься про себе,
бо воно знало все. Воно завжди знає все, і тому я гидую ним. Який це бруд, і всі настренчені проти мене. Не кажи йому цього зразу, попросила Люлю. Скажи, що я в Ніці поправляю своє здоров'я. Вони мені не повірять. Вона хапливо обцілувала все лице Анрі. Анрі, ти не завжди був зі мною лагідний. Це правда, сказав Анрі. Я не завжди був лагідний. Але ти також, мовив він, роздумуючи, не завжди була лагідна. І я теж, зітхнула гірко Люлю. Які ми нещасні. Люлю так плакала, що мало не задихалася. Скоро настане ранок, і вона поїде. Ніколи, ніколи не робиш того, що хочеш. Ти не повинна їхати отак, сказав Анрі. Я тебе так кохала, Анрі, зітхнула Люлю. А тепер не кохаєш? Це вже не те. З ким ти їдеш? Ти тих людей не знаєш. Звідки ти знаєш тих людей, яких я не знаю? Запитав він гнівно. Де ти з ними запізналася? Оближ це, мій любий, мій маленький Гулівере. Невже ти хочеш зараз удавати чоловіка? Ти їдеш із коханцем, вигукнув Анрі, плачучи. Слухай, Анрі, я клянуся тобі, що ні. Я клянуся тобі своєю матір'ю. Зараз чоловіки мені надто гидні. Я їду з одним подружжям, друзями Ріретти, людьми похилого віку. Я хочу пожити сама. Вони мені підшукають роботу. Ох, Анрі, якби ти знав, як мені хочеться пожити на самоті. Як усе мені остогидло. Що саме? Запитав Анрі. Що тобі остогидло? О, все. Вона поцілувала його. Тільки ти не набрид мені, мій любий. Вона запустила руку під піжаму Анрі і довго пестила його тіло. Він здригався від дотиків її холодних рук, однак не відштовхнув, а тільки промимрив. «Мені зараз буде кепсько». У ньому, без сумніву, щось надірвалось. О 7 годині ранку Люлю встала з припухлими від сліз очима і втомлено сказала: «Мені треба туди вернутися». «Куди туди?» «Я зараз в готелі «Театр», що на вулиці Вандан. Це брудний готель. Залишайся зі мною». «Ні, Андрій, я тебе прошу, не наполягай. Я тобі сказала, що це неможливо». «Хвиля, що несе вас за собою, це життя. Ніхто не може ні судити, ні збагнути. Залишається тільки плисти за течією. Завтра я буду в Ніці». Вона зайшла у ванну, щоб промити очі теплою водою. Тремтячими руками взяла пальто. «Це якийсь фатум. Тільки б заснути в поїзді цієї ночі, бо в Ніці я з ніг звалюся. Сподіваюся, він узяв квитки у вагон першого класу. Це вперше я мандруватиму у першокласному вагоні. Все йде, як треба. Ось і настав той день, про який я роками мріяла. Можна мандрувати в купе першого класу. Проте все склалося так, що цей день не приніс мені майже ніякої радості». Вона квапилася виїхати сьогодні, бо ці останні хвилини були просто нестерпні. «Що ти робитимеш тепер із цим валійцем?» – запитала вона. Валієць замовив в Анрі афішу. Анрі йому намалював, а тепер той відмовляється її брати. «Не знаю», – відповів Анрі. Він скрутився калачиком під ковдрою, з-під якої виглядало лише його волосся і кінчик вуха. Він сказав спроквола тихим голосом: «Я б спав, не встаючи, цілий тиждень». «Прощавай, мій любий», – сказала Люлю. «Прощавай». Вона нахилилась до нього,
трохи відгорнула ковдру і поцілувала в чоло. Люлю ще довго стояла на майданчику східців, не зважуючись причинити двері квартири. Нарешті відвела погляд і різко потягла за ручку дверей. Почувся сухий хряскіт, і вона подумала, що зараз знепритомніє. Це було схоже на ту мить, коли кидають першу грудку землі на батькову домовину. Анрі не завжди був чуйний. «Зміг би піднятися, щоб провести мене до дверей. Здається, я б менше журилася, якби закрив їх він». Розділ четвертий. «Вона це зробила», – мовила Ріретта, дивлячись у далечінь. «Вона це зробила!» Був вечір. Біля шостої години П'єр зателефонував Ріретті, і вона прийшла на побачення до собору. «Але ви?» – запитав П'єр. «Чому ви не змогли з нею зустрітися цього ранку о 9-й годині?» «Я її бачила. Чи не кепсько вона почувалася?» «Та ні», – відповіла Ріретта. «Я не помітила нічого. Вона здавалася трохи втомленою і сказала мені, що погано спала, коли ви пішли, оскільки була дуже схвильована думкою, що побачить Ніццу. І трохи боялася швейцара-алжирця. Заважте, вона мене навіть спитала, чи я вірю, що ви взяли квитки у вагон першого класу. Сказала, що подорожувати в купе першого класу мріяла все життя». «Ні», – закінчила Ріретта. «Я впевнена, що нічого такого в неї на думці не було. Принаймні, поки я була там. Я провела з нею 2 години, а на такі речі я досить спостережлива. Було б дивно, якби я чогось не помітила. Ви мені заперечите, що вона дуже потайна, але я її знаю вже 4 роки. Бачила в різних ситуаціях. Я знаю мою Люлю як облуплену». «Тоді це таксіє її підштовхнули. Дивно». Він замислився на кілька секунд. «Цікаво, хто дав їм адресу Люлю?» «Адже готель знайшов я, а раніше вона про нього й не чула». Він розгублено крутив у руках листа Люлю, і Ріретту це дратувало, бо їй кортіло його прочитати, а сам він не здогадувався запропонувати. «Коли ви його отримали?» – запитала вона нарешті. «Листа?» – він байдуже простягнув його їй. «Візьміть, можете прочитати. Його, напевно, вручили швейцарові десь біля 1-ї години. Це був невеличкий фіолетовий аркушик, що їх продають у тютюнових кіосках. «Мій любий, цього ранку він не хотів очинити, і пані Тексьє сказала, що він уже не схожий на людину. Вони поводилися дуже делікатно і виправдали мій вчинок. Пані сказала, що винен лише він, що то справжній ведмідь, хоч у душі він зовсім не злий. Вона сказала, що йому це треба було пережити, щоб збагнути, як я потрібна йому. Я не знаю, хто їм дав мою адресу, вони про це не сказали. Тексьє, напевне, помітили мене випадково цього ранку, коли я з Ріреттою виходила з готелю. Пані Тексьє сказала мені, що прекрасно розуміє, про яку жертву просить мене. Але вона досить добре знає мене, щоб припустити, ніби я можу таємно зникнути. Я дуже шкодую, мій коханий, що не вдалася наша чудова мандрівка до Ніцци. Але думаю, що ти не дуже переймаєшся, бо я була твоєю завжди. Я вся твоя і душею, і тілом, і ми знову зустрічатимемося часто, як бувало раніше. Але Анрі, якщо втратить мене, застрелиться. Я потрібна йому.
Запевняю тебе, що мені зовсім не весело брати на плечі такий тягар. Сподіваюся, ти не лаятимеш мене. Я завжди боюся лайки. Адже ти не хочеш, щоб мене гризло сумління, правда ж? Я незабаром піду до Анрі. Я трохи хвилююсь, коли думаю, що скоро побачу його в такому стані. Але мені вистачить мужності поставити свої умови. По-перше, я хочу більше свободи, бо кохаю тебе. А ще хочу, щоб він залишив Робера в спокої і ніколи більше не говорив про хворобу матері. Любий мій, я дуже сумую. Я б хотіла, щоб ти був там. Я хочу тебе, хочу пригорнутися до тебе і відчути твої пестощі. Я буду завтра о 5-й годині вечора в соборі. Люлю. Бідолашний мій П'єре, Ріретта взяла його руку. Скажу вам, почав П'єр, що мені шкода тільки її. Їй не так бракувало повітря і сонця. Але якщо вона вирішила так, моя мати влаштовувала жахливі сцени, казав він далі. Вілла належить їй, вона не хотіла, щоб я приводив туди якусь жінку. «Що?»